ВПО «Нові Коломияни». Телеканал НТК та Радіо Сяйво готують новий проєкт, який створений за підтримки Європейського Союзу. Розповідатимуть про проблеми, які турбують внутрішньопереміщених людей. У першому випуску говоритимуть про працевлаштування. З якими труднощами зустрілись нові коломияни? Хто та як допомагав знайти роботу за фахом? Чому перекваліфікувались та які можливості відкриваються при використанні державних програм та грантових проєктів. Історія Ганни Ощепкової – приклад незламності українців. Жінці вдалося відновити у Коломиї бізнес, який у рідному Краматорську розгромила прямим влучанням російська ракета. Руїни – все, що залишилося від одного з приміщень мережі приватних дитячих садочків у Краматорську. Одна з найбільших філій була зруйнована попаданням Іскандеру. Власник закладу знайшли прихисток у Коломиї, коли зрозуміли, що на рідну Донеччину повернуться не скоро, взялися тут облаштовувати бізнес. Та спершу скористалися державною програмою, щоб привезти до Коломиї все, що вціліло у Краматорську. Вивозили ми своє майно по програмі релокації. Нам держава надала безкоштовно вантажний вагон. Таким чином ми змогли по максимуму вивезти обладнання для відкриття приватного закладу. Ганна Ощепкова каже, попри фінансові труднощі, усе складалося, наче пазл. Дуже допомогли знайомі коломияни та підтримка місцевої влади. Разом з колегою виникла така ідея відкрити приватний дитячий заклад, який би надавав послуги за доглядом за дітьми, подібне тому, як в неї працював у Коломиї і в мене в Краматорську. Але це мав бути такий спільний бізнес. Уже влітку 2022-го у Коломиї запрацював приватний дитячий садочок «Радість», який успішно працює і зараз. Тут навчається місцева малеча, а також діти внутрішньопереміщених осіб. 5, 6. Хлопчики та дівчатка освоюють авторську методику, пишається співзасновниця Ганна Ощепкова. Тут особливу увагу приділяють розвитку пам'яті, уваги, інтуїції, швидкості мислення, розвивають математичні і музичні здібності та багато іншого. Звісно, в основі цього лежить там базовий освітній компонент. Ми працюємо по авторським методикам, курси, які не дають державні заклади, не взагалі інші заклади. І наші діти дають просто фантастичні результати. Їх видно, коли йдуть в школу, зможуть запам'ятати великий обсяг інформації. Співзасновниця закладу каже, продовжують розвиватися, вдосконалюють програму навчання та купують нову техніку, а ще обладнання. До слова, за кошти грантодавців. Відчуваємо цю підтримку. Крім програми релокації, якою ми скористувалися, отримували грант по програмі «Є робота». Створювали робочі місця, і держава нам дала 250 тисяч, на які було придбане ще додаткове обладнання для цього садочка. Крім того, ми отримували грант 5 тисяч доларів від Міжнародної організації з міграції. Теж на придбання обладнання. Тому, якби це дає нам змогу розвиватися, не стояти на місці. До слова, більшість працівників дитячого закладу – випускники педагогічних коледжів. Саме співпраця з місцевими закладами, каже Ганна Ощепкова, допомогли їй підібрати дружній та злагоджений колектив. Взагалі дуже люблю студентів брати на роботу, бо їх класно вчити. Коли людина хоче працювати, коли вона хоче вчитися, це видно, це відображається на роботі. За 2 роки ми досить суттєво виросли. Ми починали з 10 діток, у нас було 2 працівника, ми працювали самі з колегою. Зараз садочок відвідує майже 30 діток, і в нас працюють 8 працівників. Я дуже задоволена тими дівчатами, що в нас працюють. Задоволена не лише керівниця, але й самі працівники. Вікторії Барабаш 20 років. Каже, прийшла сюди одразу після коледжу, зараз продовжує навчання заочно і насолоджується кожним робочим днем у садочку вихователькою. Це моє перше місце роботи і я надзвичайно задоволена. Багато чого нового для себе дізналась тут. Це місце – це не тільки місце для розвитку дітей, але й для розвитку самих педагогів. Успішний розвиток приватного садочку, розповідає Ганна Ощепкова, став можливим завдяки підтримці держави та міжнародних донорів, а тому рекомендує підприємцям, особливо внутрішньопереміщеним особам, реалізовуватися та шукати підтримку. А вона запевняє. Є. Скористуватися грантами, в принципі, не складно. Навіть якщо ти не маєш там економічної освіти, не зрозуміло, як то подавати. Ті ж самі грантодавці, вони проводять навчання, яким чином подати правильну заявку. Не факт, що ця заявка спрацює з першого разу. До того, як ми отримали грант, декілька заявок у нас були з відмовами. Це нормально. Але 2-3 заявки можуть бути відмовлені, потім заявка спрацьовує, ти отримаєш гроші, і це допомагає тобі далі рости. До слова, завдяки співпраці з владою, участю в різноманітних проєктах та фінансовій підтримці грантодавців, Ганна Ощепкова на початку 2023 року відкрила приватний садочок також і в Калуші.